Просуваючись далі на південь нашої оборони по Східному фронту, це Донецький напрямок, Авдіївка, Мар'їнка. Тут не змінюється перелік тих міст, які атакуються. Кам'янка, Первомайське, Невельське. Кам'янка, ось вона, північ Авдіївки. Далі йде Первомайське, Невельське. Первомайське в нас ось тут по трасі до Карлівського водосховища. Далі Невельське, ну і Мар'їнка, і Побєда. Це ще два населені пункти, які постійно атакуються Російською Федерацією. Проте от якраз під Побєдою, де діють наші героїчні захисники 79-ї десантно-штурмової Миколаївської бригади, опубліковано було відео. Відео просто ще одного українського Рембо, не інакше. Тому що тут поблизу Мар'їнки, давайте я вам покажу відео, оператор переносного протитанкового комплексу «Джавелін». Ось так от виглядає ракети із «Джавеліна», ну і далі йде знищення і демонстрація цього знищення військової техніки противника. Так от, цей оператор, один, одноосібно оператор «Джавеліна» з підрозділу миколаївських десантників, особисто на Побєцькому напрямку знищив 5 БМП-3 та 3 танки в одному бою, тобто 8 одиниць техніки. Це дії, які прирівнюються до Героя України, от не інакше. От ви можете побачити кількість цієї техніки, яку знищив наш десантник із 79-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України із Миколаєва саме на напрямку Мар'їнки-Побєди. Це просто справді ще один зразок українського Рембо.